Доброго ранку всім, хто тільки-но приєднався до «Я Чернігів». Я Олександра Денисенко, в ефірі новини. Власники спалених авто із Талалаївки привезуть їх до головного управління Нацполіції в області, якщо там не прискорять розслідування цих підпалів. Про це «Я Чернігів» сказав Богуслав Бурсук, організатор акції, під час якої спалені машини поставили у центрі Талалаївки. Починаючи з 2014 року, у селищі підпалили 7 автомобілів та 5 будівель. Деталі в сюжеті Валентини Молько. Посеред площі у селищі Талалаївка дві спалені автівки. Власник москвича, музикант Олег Галаган, каже, його авто разом з апаратурою підпалили вночі 27 червня цього року. Тоді ж полум'я перекинулося на будинок. Говорить, його сім'ю врятував щасливий випадок. У мене дитина хворіє на сахарний діабет і жінка раз у дві години заводить будильник, щоб перевірити рівень цукру. І почула, що стріляють шини. Вже загорілась була хата, і ми вчасно побачили. Напередодні підпалу, каже Олег, він брав участь у мирній акції. На ній разом з іншими жителями селища вимагав від поліції та органів місцевого самоврядування розкриття низки злочинів. Підпалів майна, машин та грабежів. Олег вважає, що так зловмисники вирішили помститися за його громадську діяльність. Багато, щоб не було. Таке залякування ось таке. Друга автівка на площі – «Сітроєн Джампер». Власник-підприємець Тарас Носич розповідає, підпалили її після того, як він відмовився давати гроші одному із жителів Талалаївки. Разом з автобусом згоріла і частина його магазину. Одна з моїх автівок – це автобус синього кольору, який згорів 2 роки назад, 2017 року, 24 серпня, на День Незалежності, на території двору магазину. І підпалили автомобіль. І загорівся магазин. Були погрози деякий час, дзвонили теж, заходили в магазин, дзвонили, пропонували ділитись бізнесом, давати гроші. Деякі з людей, ці всі прізвища в поліції відомі. Після того, як згорів автомобіль, теж були пропонування, знову переказували приходити з грошима і вирішували проблеми. Звичайно, була знову відмова. І до цього часу вже пройшло 2 роки, поліція, повна бездіяльність. Ніякого результату немає. Ці дві машини їх власники на площу привезли 23 серпня та інсценували кількахвилинну пожежу. Кажуть, аби нагадати, що підпалювачі досі не покарані. Хай стане стидно нашій владі, нашій поліції, що вони отримують кошти за те, що вони повинні робити. Вони цього не роблять. На автобус прикріпили банер зі списком власників підпалених автівок. Починаючи з 2014 року, у селищі було 7 підпалів машин та 5 будівель. За цей час поліція не розкрила жодного. Акції, які проводили активісти, результату також не дали, каже їх організатор Богуслав Борсук. Ми одного хочемо результату. Хочемо, щоб всі вчинки кримінального характеру в нашому районі були покарані. Був знайдений винуватий цього всього, і вони понесли покарання. Богуслав Борсук каже, машини стоятимуть на площі, поки підпалювачів не покарають. Учасників акції підтримав депутат Талалаївської ОТГ Григорій Пугач. Після того підпалили авто його дружини. За те, що підтримав активну сторону по боротьбі з злочинними діями певних осіб, з 11 на 12 листопада згоріла автівка моєї дружини. В червні начальник Талалаївської поліції Руслан Хоменко пообіцяв, що за 2 тижні власникам спаленого майна прозвітують про хід розслідування. Каже Богуслав Борсук, та досі цього не відбулось. Вчергове вони йдуть до місцевого відділення поліції. Керівництва немає на місці, я тільки що пояснила. А заступник хто? Немає заступнику відпустки. Через деякий час до чоловіків вийшов тимчасовий виконувач обов'язків начальника слідчого відділу Владислав Сиволожський. Безпосередньо про стан розслідування справ я не можу сказати. Звертайтеся в Чернігов або безпосередньо в Бахмут. Це на дану секунду все. У нас цієї категорії злочинів на даний час немає. Ці справи розслідує Нацполіція області, сказала її речниця Наталія Реберг. Ми надіслали інформаційний запит, щоб отримати коментарі про хід розслідування. Валентина Малько, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Запустити живих риб у Сухе озеро планують сьогодні у Славутичі. Йдеться про символічну мистецьку акцію, яку проведуть як частину тижневої арт-резиденції «Семантичний сюрреалізм у просторі постмодернізму Славутича». Початок акції о 19:15. Долучитися до нашого флешмобу зможуть абсолютно всі, хто буде вдягнений в
класну, зручну футболку, яка потім стане унікальною. Деталі акції Арина Стровойтова поки що не розголошує. Каже, все, що відбуватиметься певною мірою, таємниця і для самих організаторів. Усе буде спонтанно і за законами сюрреалізму. Дійство відбудеться у так званому котловані – ділянці поблизу будівлі міської ради. Там буде організований і фудкорт. Окрім того, встановлять сцену з екраном. Містяни та гості Славутича спершу зможуть подивитися зображення всіх експонатів, які представлені на арт-резиденції, а потім послухати музику. Ви зможете побачити виставки творів семантичного сюрреалізму, а це абсолютно унікальна виставка, друга у світі виставка, буде проходити в Славутичі. 110 творів. То ви зможете ще й побачити унікальне шоу, концерт, хедлайнер концерту нашого гурт, інді-рок-гурт український «Вів'єн Морт». Нагадаємо, з 9 до 15 вересня у Славутичі проходить арт-резиденція «Семантичний сюрреалізм у просторі постмодернізму Славутича». Цей проект реалізований завдяки програмі «Маленькі міста – великі враження», яка фінансується Міністерством культури України. З державного бюджету на цю арт-резиденцію виділили понад 700 тисяч гривень. Жителі Славутича та гості міста протягом тижня могли відвідувати експозиції, взяти участь у майстер-класах. Свої роботи надіслали 27 художників-сюрреалістів із різних областей України. Арина Старовойтова сказала ЮА Чернігів, що деякі із експонатів виставлять на аукціон. В суботу ввечері буде аукціон, 14 вересня буде аукціон картин, де ви зможете придбати собі картини, а виручені кошти підуть на користь нашого центру реабілітації для дітей-інвалідів «Благодар», який знаходиться в Славутичі. Наприкінці року у столиці мають представити творчі результати арт-резиденції. Також, за словами Арини Старовойтової, у перспективи можливе створення муралу у Славутичі. Під час проєкту 10 та 11 вересня митці їздили до зони відчуження. Їм запропонували поділитися враженнями від поїздки шляхом створення ескізів майбутнього муралу. На цьому у мене все. Далі в ефірі «Ранок» на ЮА Чернігів, а наступний випуск новин о 8:30.